Овен. День, пов'язаний з пригодами, провокаціями або випробуваннями. Самолюбство, образливість, нехтування думкою оточуючих можуть привести до розриву відносин з близькою людиною. Проявіть обачність і стриманість в спілкуванні. Від вашої витримки і розважливості буде залежати успіх всіх подальших справ і починань. Зверніть увагу на своє здоров'я. Не виключена травма, пов'язана зі склом або металом. Тілець. Сьогодні зірки нарадять починати нові справи. Краще зайнятися планами і проєктами. Задумане може втілитися. Несприятливий час для колективних заходів. Бажано скоротити контакти, проаналізувати пройдений шлях, обдумати свої дії на майбутнє. Постарайтеся не ганятися за химерами. Фантазії можуть вас далеко завести. Близнюки. Сприятливий день, який дозволить розширити перспективи діяльності. Свіжі ідеї і нестандартне рішення проблем, що накопичилися, принесуть вигоду і задоволення. Зірки застерігають від несподіваної звістки, яка може створити перешкоди в спілкуванні з близькими людьми. Вам доведеться піти на компроміс і проявити чудеса дипломатії, щоб з честю вийти із ситуації. Зверніть увагу на якість харчування. Рак. Імовірність зустрічі зі старими друзями. Відносини з родичами сьогодні повинні покращитися. Ні в якому разі не робіть в цей період ніяких капіталовкладень. Несприятливе поєднання планет може привести до різних неприємностей. Невеликий перепочинок піде вам на користь. Зверніть сьогодні увагу на своє здоров'я. Займіться спортом. Лев. Проявіть обачність і стриманість в спілкуванні з близькими людьми. Невдачі минулого робочого тижня зможуть перетворити чоловіків львів в домашніх тиранів. Від вашої витримки і розважливості жінок львів будуть залежати гармонійні відносини зі супутником. Однак йому слід пам'ятати, що ваше терпіння має свої межі. Діва. День пасивний, споглядальний. Імовірно, сьогодні вам доведеться сконцентрувати всю енергію для самозахисту або відстоювання своїх принципів. Не виключена сварка через ревнощі або фінансові проблеми. Зірки застерігають від несподіваної звістки, яка може створити перешкоди у виконанні давнього бажання. Зверніть увагу на своє здоров'я. Терези. Багато стерезів відчують неврівноваженість, суперечливі почуття. Не варто піддаватися самообману і ілюзіям. Життя готує вам випробування на твердість. Виникнуть несподівані перешкоди в роботі. Щоб з честю вийти з положення, що створилося, вам доведеться сконцентрувати і направити всі сили на успішний результат. У другій половині дня рекомендується усамітнення. Скорпіон. Сприятливий день для ділових контактів. Природжена порядність і чесність будуть імпонувати колегам. Вас гідно оцінять, що значно зміцнить ваш авторитет. Можливі пропозиції нової роботи або посади. Погоджуйтесь, не роздумуючи, так як незабаром можливі значні негативні зміни в житті. Стрілець. Суперечливий день, коли відносини перевіряються на стійкість і потребують переосмислення. Будьте уважні при роботі з діловими паперами або матеріальними цінностями. Існує імовірність помилки або фінансової втрати. Всі неприємності сприймайте без бурхливих емоцій. Імовірно, ви сьогодні не владні змінити ситуацію на свою користь. Козиріг. Імовірно, сьогодні в особистих відносинах вам слід дотримуватися старих, перевірених способів. Уникайте нововведень або розмови на підвищених тонах, і успіх буде за вами. Зірки застерігають від несподіваної звістки, яка може створити перешкоди у виконанні давнього бажання. Водолій. Ваш енергетичний потенціал продовжує слабшати. Бути може, події будуть розвиватися не зовсім так, як ви цього хотіли. На жаль, вплинути на їх хід вам навряд чи вдасться. Велика імовірність депресії. Не втрачайте можливості змінити на краще своє особисте життя. А така можливість, як обіцяють планети, у вас обов'язково повинна з'явитися. Перейдіть на проблеми близьких вам людей. Риби. Ваш девіз сьогодні – працьовитість, сумлінність і своєчасність дій. Постарайтеся завершити розпочаті справи, не відкладаючи їх на потім. При такому підході до справи успіх вам гарантований. Не забувайте, що в ім'я справи і для вашої ж користі іноді доводиться йти на компроміси.